Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Попрощалися із 28-річним воїном Василем Демчуком. Несправний телевізор ледь не забрав життя матері та сина. Попрощалися з воїном Степаном Слідзінським. Смертельна ДТП. Загинув пішохід. Затримали зловмисника, який пограбував жінку на вулиці. На пожежі в житловому будинку загинув чоловік. Завдяки небайдужості місцевого мешканця вдалося врятувати життя собаці. Створено комісію по декомунізації району. У селі Попівці Золочівського району попрощалися із воїном Василем Демчуком. З 19-го року Василь проживав в нашому селі, наш зять, дуже спокійний, дуже врівноважений, ніякого ні з ким конфлікту ніколи не мав. Дуже поважна людина, добрий господар, відданий чоловік, люблячий батько. Я пам'ятаю, як я зі своїм внуком по греблі там гуляла. А він з донечкою своєю, він з такою гордістю, ну він так нею тішився, що в очах тут було просто написано. І то через це дуже боляче, що залишає молоду дружину і донечку. А донечка дуже схожа на тата. І взагалі таким тільки продовжувати рід український, жити. Справжній герой, він так мовчки не рвав сорочку на грудях, а мовчки пішов воювати, відстоювати нас. Ми дуже йому вдячні, ми всі йому зобов'язані. Вічна йому пам'ять і світла йому пам'ять. Дійсно, сьогодні трагедія для родини, трагедія для матері, батьків, дочки, дружини, рідних та близьких, для односельчан, для нашої громади, для всієї України. Дійсно, сьогодні вмирають найкращі в ці події і важко. Треба просити Бога, щоб настав мир і наша перемога, але, на жаль, ми зараз переживаємо трагічну історію в нашій країні. Христос рождається. Як бачимо, сумна звістка рознеслася по нашій околиці, спіткала нашу громаду, що саме наш земляк, воїн, який посвятив своє життя служіння за Україну, сьогодні віддає життя. Що можу сказати про молодого воїна? Воїн молодий, він прийшов до нас за зятя 4 роки тому, де якраз зорганізувавши свою сім'ю, народилася дитинка. І дбав про своє майбутнє житло. От звідси я бачу, він купив собі хату, але не успів її докінчити. Багато ремонтів зробив і мав плани перейти вже навіть, можливо, на ці різдвяні свята, жити у цьому своєму помешканні, своєю родиною. А так сталося, що він сповняв свій громадянський обов'язок, пішов захищати нашу країну. Сьогодні ми віддаємо йому останню шану громадою з навколишніх сіл, священниками підкам'янського деканату, щоб саме за те, що він віддав своє життя, ми колись в майбутньому отримали перемогу і втішалися в своїй незалежній Україні. Створено комісію по декомунізації Золочівського району. Відбулося засідання робочої групи, яка буде займатися декомунізацією території Золочівського району. Чому її створили і для чого її створили? Її створили для того, щоб залишки, скажімо так, тоталітаризму Радянського Союзу, які ще до сих пір не ліквідовані, були знайдені, оцифровані в плані фотографій, в плані описів,
скеровані відповідні органи, а саме департамент інформаційної політики, опрацьовані, після цього скеровані на громади, щоб вони прийняли рішення відносно демонтажу саме таких пам'ятників, таких плит, можливо, знаків якогось комсомолу, колгоспників, вулиці. На жаль, воно це в нас зараз присутнє, відповідно, ми мусимо все для того зробити, щоб таких речей не було. Наша функція, це в основному є збір інформації, її правильне оприлюднення в відповідні органи для відповідно реакції тих чи інших компетентних органів, яких всілі це зробити. В основному все, що знаходиться на території громад, це і може сама громада і вирішити. Але є такі пам'ятники, які стоять на обліку Міністерства культури, які потребують інших речей, узгодження і відповідних висновків. Можливо, такі пам'ятники знаходяться в аварійному становищі, і їм потрібно демонтовувати після правильного опрацювання. Сьогодні відбулася нарада по декомунізації, дерусифікації історичних таких пам'яток місць на території Золочівського району. Ну, звичайно, ця справа необхідна. В Бродівській громаді ця справа вже на такому, скажімо, нормальній ситуації, так, бо вже прийнято рішення, вже вивчено. Є ще, звичайно, деякі питання, формальні питання, які з часом поступово вони будуть вирішені, ну, бо це і фінанси, це і юридичні процедури, так, тому що ми знаємо, що багато, ну, ряд тих пам'яток радянського періоду, вони внесені до пам'яток історії, культури, тобто це, відповідно, потребує формальних, юридичних рішень, так, для того, щоб виключити, ввести, але однозначно, що ця процедура дерадянізації, навіть правильніше, вона повинна бути завершена, повинна бути проведена. Звичайно, що деякі моменти з точки зору мистецтва, з точки зору історії можна залишити, помінявши їх такий ідеологічний зміст. Ну, важливо зняти оці маркери, так, ті маркери тої радянської епохи, той такий ідеологічний вплив. Інший момент, кажу, є захоронення, є братські могили людей, які загинули в роки Другої світової війни по населених пунктах. Це є, ну, десятки, це сотні людей, навіть там, якщо по колишньому району, це понад тисячу людей. І вони мусять бути для того, щоб зафіксувати той епоху тих людей, які, ну, які загинули, скажімо, теж не за власної волі в період Другої світової війни, і які народилися, жили в тих населених пунктах. Але цей радянський ідеологічний зміст, він мусить бути забраний повністю, хіба, кажу, десь в якихось музеях, якихось там закритих територіях, які будуть для того спеціально призначені, воно може собі функціонувати. Так само стосується і вулиць, які вже також, в основному, це вже все помінено на території Бродівської громади, фактично є відповідні рішення, так само по інших громадах. Ну, звичайно, що є питання цвинтарів, є питання стану пам'яток, які треба буде реконструкцію проводити, навіть там, щоб оці братські могили чи ті інші, можливо, деякі треба буде забрати, ексгумацію робити. Ну, але це, не думаю, що це буде вже найближчим часом, тому що це є кошти, це є ресурси, це є порядкування. Ну, і напрацювання загального такого бачення, це має бути якась мистецька така рада, там, яка є там при департаменті, наприклад, в області, чи де, яка художня мистецька рада, яка вирішить і це. Можливо, будуть якісь спеціальні, ну, доцільно буде робити спеціальні такі проекти для студентів, дипломників, які би там показували, як вписати там ті чи інші об'єкти там в той ландшафт, чи в середовище, в якому вони знаходяться, для того, щоб зняти той ідеологічний зміст, чи повністю його поміняти, зробити так, як це, ну, скажімо так, пам'ятник радянської епохи, показати, що був такий період, так, от що він собою ніс, і яка від того була, ну, скажімо, який вплив він мав на це середовище, на тих людей, які тут проживали. Це також треба розглянути, але це вже, кажу, це трошки інший напрямок мистецький, він потребує значно більше часу, окремого підходу, вивчення, ну, і фахового підходу. 21 січня о 3:24 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Берлин на вулиці Набережна, 80 Золочівського району, в дерев'яному житловому будинку розміром 10x5 метри. До місця події було направлено рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. Як з'ясувалось на місці події, жінка прокинулась і, побачивши всюди дим, побігла до сусідів, аби ті викликали рятувальників та медиків. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу в житловому будинку було сильне задим.
приземлення. Рятувальники включились у спеціальні апарати захисту органів дихання та зору і приступили до проведення робіт з ліквідації займання. О 4:00 пожежу ліквідовано в складі ланки газу димозахисної служби. Внаслідок пожежі отримали опіки гортані легкого ступеню хлопчик 2018 року народження та мати 1995 року народження, яких в стані середньої важкості госпіталізовано у КНП Бродівську центральну міську лікарню. Вогнем знищено телевізор та речі домашнього вжитку на площі 2 квадратних метри. Пошкоджено житлову кімнату площею 20 метрів квадратних. Врятовано житловий будинок. Ймовірною причиною виникнення пожежі став несправний телевізор, інформує Державна служба надзвичайних ситуацій. У Золочівському районі попрощалися з командиром роти старшим сержантом Степаном Слідзінським, 1992 року народження, що родом із села Вороняки. Ми сьогодні зібралися тут, щоб провести останню дорогу нашого воїна Степана, який воював на сході України, загинув. І всі ми співчуваємо родині і хочемо, щоб вже та війна скоріше як закінчилося, і наші діти не гинули більше на цій війні. Дай нам Бог перемоги над ворогом і мати свою Україну незалежну. Христос рождається. Сумна звістка прилетіла і в наше село про те, що біля Бахмута впав славою героя Степан Слезінський. Цвіт нації, молода людина, батько двоїх дітей, молода дружина, дуже гарний він чоловік, і серед своїх друзів, бо був він військовим офіцером, який не раз був прикладом. Навіть тоді, коли був поранений, він не дивився на себе, а дивився на своїх підлеглих, щоб їх врятувати, щоб вони жили. Дорожньо-транспортна пригода стала 16 січня близько 19:00 на автодорозі Тернопіль-Львів у селі Велика Вільшаниця Золочівського району. За даними поліції Львівщини, як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Пежо», 31-річний житель міста Глиняни, скоїв наїзд на пішохода, мешканця одного з сіл району, свого ровесника, який переходив проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. За фактом слідчий відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на срок від 3 до 8 років з позбавлення права керувати транспортними засобами на срок до 3 років або без такого, повідомляє відділ комунікації поліції Львівської області. Проводиться розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах. 16 січня близько 16:00 під час відпрацювання території співробітники групи реагування патрульної поліції Золочівського районного відділу поліції отримали повідомлення про те, що на вулиці Перемоги у місті Золочів невідомий пограбував 25-річну місцеву мешканку. Правоохоронці негайно прибули на місце події. Як встановили поліцейські, на вулиці на жінку напав невідомий чоловік та незаконно заволодів сумочкою потерпілої, в якій були грошові кошти, мобільний телефон та інші цінні речі. Вже невдовзі, неподалік від місця події, правоохоронці виявили чоловіка, причетного до скоєння злочину. На місці працювала слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Поліцейські встановили особу зловмисника, 25-річного місцевого мешканця, та затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Речові докази у нього вилучено. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочів окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 7 до 10 років, інформує поліція у Львівській області. Досудове розслідування триває.
14 січня о 8:07 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Лугове Золочівського району. Пожежа виникла в цегляному житловому будинку, критому шифером розміром 15 на 5 метри. До місця виклику було направлено рятувальників із села Заболоці. На місці події було виявлено тіло громадянина 1984 року народження. Пожежу ліквідовано о 8:35. Внаслідок пожежі вогонь знищив речі домашнього вжитку, площею 5 квадратних метрів, два металопластикових вікна, пошкодив міжкімнатні двері та металопластикове вікно. Врятовано житловий будинок, інформують рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються. 14 січня о 21:33 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у місті Буськ на вулиці Львівська Золочівського району впала в ємність з водою собака та не може самостійно вибратись. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посилання на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. До місця виклику виїхали рятувальники 14-ї Державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. Інформація про подію надійшла від небайдужого чоловіка, який під час прогулянки із власною собакою почув жалісливе скавоління собаки, що впала в ємність з водою на території колишнього закинутого підприємства, та зателефонував до рятувальників. Рятувальники за допомогою драбини-палки спустились до собаки та мотузкою витягли тварину на поверхню, де передали заявнику. На щастя, завдяки небайдужості чоловіка, який зателефонував до рятувальників, собаку вдалося вчасно помітити та врятувати ще одне життя. Адже для рятувальників важливе кожне життя, інформує Державна служба надзвичайних ситуацій. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!